Охочих допомогти у підрахунку вуличних собак закликає Житомирський центр захисту тварин. Акцію планують на 16, 17 та 18 серпня. Кількість безпритульних собак вже підраховували 2 роки тому. Посилання на реєстрацію розміщено на нашій сторінці Facebook в самій події. Перенаправляє на сайт Animal.ID.Info, де можна зареєструватися як волонтер, обрати для себе сектор, залишити свої координати. І після вже реєстрації модератор надсилає на електронну пошту волонтера інструкцію, як взагалі проводиться підрахунок. В цьому році підрахунок, це вже другий в нашому місті, буде відбувати 16, 17 та 18 серпня. Це буде п'ятниця, субота та неділя з 7 по 9 ранку. Місто у нас розбите на сектори по різним кольорам. В перший день там обирається один колір, по якому на даний момент відкрито вже реєстрацію, це синій. На наступний день інший колір і на третій день вже якби координатор сам вирішує, там де в минулому році було найбільше безпритульних тварин. Ну, за минулий підрахунок було більше безпритульних тварин. Перший підрахунок взагалі в місті Житомирі ми проводили в 2017 році, також в серпні. Проводили з метою взагалі складання та написання міської програми, з якою ми на даний момент ми вже працюємо. За результатами підрахунку в нас було вже 40% стерилізованих тварин з урахуванням похибки близько 2,5 тисяч безпритульних собак. З них майже 4% – це потенційно домашні, тобто тварини, які на самовиволі. У Центрі захисту тварин розповідають, сподіваються на зменшення популяції безпритульних собак, адже упродовж 2 років їх безперервно стерилізують, намагаються і прилаштовувати в родини. Більш мова йде про зупинку розмноження. Тобто, якщо ми досягаємо 70% стерилізованих вуличних собак, можна говорити про те, що саме по собі розмноження зупинено. А далі вже можна говорити про зменшення кількості безпритульних собак на вулицях міста. Для того, щоб, можливо, вносити якісь корективи до програми, можливо, за результатами підрахунку буде видно наші прорахунки, можливо, якось по-іншому потрібно робити, тому ми проводимо цей підрахунок. І програма сама діє з початку 2018 року. І потрібно все-таки періодично оцінювати її результати. Планують і підрахунок вуличних котів, однак дещо згодом. Адже, кажуть, із цими тваринами важче, і слід розробити інакшу схему. А поки запрошують волонтерів допомогти підрахувати вуличних псів. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.